Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що країна ратифікує протокол про вступ Фінляндії в НАТО окремо від Швеції. За словами Ердогана, Фінляндія вжила всіх заходів, необхідних для отримання членства, і схвалення її вступу в НАТО може бути винесене на голосування парламенту. Натомість зі Швецією дискусії продовжаться. Парламент Туреччини може ратифікувати заявку Фінляндії до середини квітня. Крім Туреччини, ратифікувати вступ нових членів має також Угорщина. Голосування в угорському парламенті планується 31 березня. Нагадаємо, Швеція та Фінляндія минулого року разом подали заявки на приєднання до НАТО, але зіткнулися з запереченнями з боку Туреччини.